Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 13 липня. У студії працює Олександра Балох. Що ж мої колеги підготували для вас сьогодні, дізнайтеся далі. Нарешті ремонт. На Берегівщині розпочали відновлювати дорогу обласного значення. Протипаводкові заходи. У Хуській Липчі відновлюють пошкоджену дамбу. У Жироці обурені. На одній із вулиць знову забудовують зелену зону. Минулої доби російські окупаційні війська 24 рази порушили режим припинення вогню, два з яких із важкого озброєння. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. Противник вів вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Унаслідок активних бойових дій трьох військовослужбовців було поранено. За уточненими даними розвідки, двох окупантів було знищено та трьох поранено також. Натомість спостерігачі ОБСЄ заявляють, ситуація на Донбасі значно покращилася. Далі цитата. Спостерігалося на 85% менше випадків порушення режиму тиші у порівнянні з попереднім тижнем. Не вбито жодного цивільного. Водночас представник ОБСЄ зазначив, попри зниження рівня насильства, цивільним продовжують загрожувати міни, а мала відстань між сторонами конфлікту робить хитким відносне затишшя. У Північно-Атлантичному альянсі визнають та вітають успіхи, яких досягла Україна на шляху реформ, проте попереду держава має здійснити ще велику кількість змін на шляху до трансатлантичної інтеграції. Про це сказав глава представництва НАТО в Україні Олександр Вінніков. На питання про те, чи існують такі принципові моменти щодо реформ в Україні, на яких НАТО наполягає зосередитись, Вінніков зазначив, що у ком'юніке саміту держави НАТО привітали нещодавно прийняті в Україні закони. Закон про Вищий антикорупційний суд та Закон про нацбезпеку України. Верховна Рада завершила восьму сесію. Народні депутати пішли на канікули до вересня. Про це з трибуни парламенту оголосив спікер Андрій Парубій. Підсумовуючи, він розповів, чого вдалося досягти депутатами за час восьмої сесії. Зокрема, за його словами, планувалося, що за цей час Рада ухвалить закон про Вищий антикорупційний суд, про національну безпеку, згодить кадрові питання, а також напрацює план щодо виконання угоди про імплементацію з ЄС щодо євроінтеграції. Щодо кадрових питань, то політик зазначив, вдалося вирішити питання Рахункової палати Національного банку, уповноваженого з питань прав людини. За його словами, Рада ухвалила майже 20 законів, необхідних для виконання угоди про європейську інтеграцію України, а також провели потужну діяльність у комітетах. Нарешті ремонт. Після зустрічі представників автодорожньої компанії ПБС із головою ОДА розпочали відновлення дороги обласного значення Берегово-Бадалово-Вари-Боржава на Берегівщині. Підрядник уже завіз техніку в село Мочула і почав підготовчі роботи. Нагадаємо, що тендер на капітальний ремонт цього автошляху через систему Прозоро відбувся ще 6 квітня цього року. Тему продовжить Євгеній Пасічник. У селі Мочула Берегівського району фірма ПБС, яка відома якісним ремонтом доріг, розпочала підготовчі роботи на ділянці обласного значення Берегово-Бадалово-Вари-Боржава. У населеному пункті вже з'явилася перша техніка, ремонтуватимуть за сучасними технологіями. Перед початком ремонту дорожня компанія ПБС спільно з фахівцями профільних дорожніх інститутів провела власні дослідження цього об'єкту та запропонувала підсилити основу дорожнього одягу. Ця найоптимальніша технологія ремонту дозволить у кілька разів збільшити термін експлуатації покриття. Будемо будувати в три черги. Першим етапом у нас йде підготовчі роботи, це очищення узбіч, планування узбіч. Далі йде бригада, яка займається вирізкою кущів, дерев для ліпшої видимості на дорозі і для того, щоб в подальшому наша техніка змогла виконувати роботи нормальними темпами. Дорожники кажуть, що відремонтують лише частину дороги, оскільки на всю нема коштів. У нас в планах поки що відремонтувати 2 кілометри дороги. При подальшому фінансуванні ми продовжимо роботи. Загальна протяжність дороги, на якій планується капітальний ремонт, понад 20 кілометрів. У селі Мочала не проводився ремонт дороги вже близько 30 років. Покриття вщент розбите і вкрите суцільними ямами. Місцеві вірять, що якість виконаних робіт фірмою ПБС буде на належному рівні і дорога служитиме роками.
В «Укравтодорі» похвалилися вищими за планові темпи будівництва та ремонту доріг державного значення. Зокрема, вже виконано 40% робіт, що на 7% перевищує плановий показник. При цьому торік за аналогічний період було виконано лише 18% обсягів робіт. Зазначається, що за рахунок усіх джерел фінансування цього року передбачається виконати роботи на 416 об'єктах. Проектна документація на сьогодні розроблена на 313 об'єктів, укладено договорів на 273, розпочато роботи на 204. Обсяг виконання робіт – 43%. В «Укравтодорі» наголосили, що цього року щодо всіх ремонтів проводиться 4-рівневий контроль якості. У межах гарантійних термінів, що тепер становлять від 5 до 10 років, підрядник ліквідує недоліки за власний кошт. Нагадаємо, під час першої масштабної перевірки доріг, що відновлювали минулого року, було виявлено порушення у 136 об'єктах із 487 перевірених. Верховна Рада зробила крок до легалізації євроблях. Народні депутати проголосували за основу законопроекту, що дозволять знизити акцизи на розмитнення автомобілів та посилити відповідальність за використання нерозмитнених авто. Проект закону вносить зміни до Податкового кодексу щодо оподаткування акцизом легкових авто. Базові ставки акцизного податку будуть наступними. Для авто із бензиновим двигуном – 50 євро, для авто на дизелі – 75 євро. Йдеться саме про базові ставки, до яких ще будуть застосовуватися коефіцієнти. Розмір акцизного податку, який треба буде сплатити, дорівнюватиме базовій ставці, помноженій на коефіцієнт двигуна та коефіцієнт віку. Тим часом у Комітеті з питань податкової політики наполягатимуть на збереженні високих штрафів за порушення термінів перебування автомобілів на єврономерах в Україні у відповідному законі. Про це заявила голова Комітету Верховної Ради України із питань податкової та митної політики Ніна Южаніна. Далі цитата. Якщо ми говоримо, що замість 170 тисяч гривень за порушення термінів перебування автомобілів чи у тимчасовому режимі, чи в режимі транзиту понад 30 діб замінити на 17 тисяч, я вважаю, що це нічого не дасть і це не потрібні поправки до закону, підкреслила Южаніна. Крім того, вона додала, що ті громадяни, хто завіз авто із-за кордону для власного користування, матимуть 6 місяців для оформлення усіх документів, щоб уникнути відповідних штрафних санкцій. На Латориці поблизу кордону утворився кілометровий сміттєвий затор. Пластикові пляшки, деревина та побутове сміття приплили сюди із гірських районів. Їх принесло течією після дощів у горах. Таких заторів уздовж річки є кілька, найдовший протяжністю майже в кілометр. Якщо сміття не вичистять найближчим часом, то із першою великою водою непотріб попливе до Словаччини. До слова, країни ЄС вже не вперше зверталися до влади та представників водного господарства, аби ті вирішили цю проблему. На Хущині Виноградівське міжрайонне управління водного господарства розпочало протипаводкові заходи. У грудні 2017-го через значне підняття рівня води у річці Ріка було частково зруйновано берегоукріплення у Хуській Липчі. Пошкоджену дамбу протяжністю 78 метрів наразі взялися відновлювати. Більше про це у сюжеті далі. Закарпаття, у тому числі і Хущина, систематично страждає від підтоплень та паводків. З року в рік постає одна й та ж сама проблема – недостатня захищеність тутешніх берегів від водної стихії. Програму комплексного протипаводкового захисту, що передбачала відновлення дамб та будівництво берегоукріплень в області, держава перестала фінансувати взагалі. Останні 10 років Закарпаття жодним чином не фінансується у плані берегоукріплень і тому подібне. І правильно і вірно закцентував увагу на цьому Геннадій Геннадійович Москаль. Ми у цьому плані залишені один на один з цими проблемами, вимушені фінансувати їх практично повністю із місцевих бюджетів, з резервних фондів обласного бюджету. З року в рік ця проблема постає гостро. До прикладу, у грудні 2017 року у зв'язку із значним підняттям рівня води у річці Ріка було частково зруйновано і берегоукріплення у Хустській Липчі. Пошкоджено дамбу загальною протяжністю 78 метрів. Вкрай необхідно відновити. І якнайшвидше, оскільки ситуація все погіршується і може стати критичною. Виготовлена відповідна проєктно-кошторисна документація і Виноградівським міжрайонним водним управлінням проводяться роботи з тим, щоб ліквідувати наслідки шкоди, завданої у грудні місяці, підготувати більш-менш берегоукріплення до нового сезону, до сезону осені і зими. Маємо величезний ризик з тим, що можуть бути підтоплені населені пункти, в тому числі село Липча.
Відтак вирішили не зволікати, взялися відновлювати захисні смуги самотужки, не чекаючи підтримки держави. На це з обласного бюджету виділили 1,5 мільйона гривень. За підтримки от обласної влади, районної і консолідованої згуртованої позиції, в тому числі і Лепчанської сільської ради. І тут окремо хотів би висловити вдячність за підтримку депутатам обласної ради щодо виділення відповідних коштів. Це і Мирослав Золтанович Білецький, і інші депутати, які долучилися до цього. От, власне, тільки такими спільними згуртованими рішеннями зможемо зрушити ці питання із місця. Була проблема, велика проблема. Зараз проводяться роботи на першій ділянці, тобто автомобільного мосту, нижче мосту. Із середи, з четверга планується договір по субпідряду, тому що не вспівають Виноградівське водне управління, і воно наймає підрядчика по договору, і буде робитися друга ділянка, яка є ще набагато важливішою, тому що вона знаходиться вверх по течії і загрожує підтопленню десь 400-500 будинків. За попередніми підрахунками, виділених коштів не вистачить, аби тут повністю ліквідувати проблему як таку. Однак ці роботи дозволять певний період місцевим жити спокійно, а місцевій владі вишукувати кошти для надійного захисту. В Ужгороді знову забудовують зелену зону. Поки будівельники працюють, містяни обурюються. Через відсутність паспорта об'єкта на вулиці Минайській і бодай якоїсь інформації в ужгородців складається враження, що територію банально віджали від громади. Наші журналісти були на місці та намагалися з'ясувати законність будівництва та що там планують звести. Далі детальніше. На зеленій зоні в Ужгороді знову може вирости яка-небудь забудова. Тут вже працюють будівельники, територія огороджена парканом. Бачимо будматеріали. Але от жодного натяку на будівельний паспорт. Що ж тут буде, зрештою? Продавчиня пані Ліда розповідає, з будівельниками по сусідству торгувати доводиться вже близько тижня. Уже як неділю. А де були? Вроді би як неділю. А что будет? Говорили, что тут ничего не будут строить. Видите, что сами? Зеленая зона для людей должна быть. Щоб тут не планували, тутешні жителі відстоюють тільки зелену зону. Вчера вроде бы или позавчера было. А что это такое, я не знаю. Была там зеленая зона, уже все. А хотели бы, чтобы было? Да, наверное, лучше зеленая, чем какой-то магазин. За подробицями будівництва йдемо до самих робітників. Кажуть, єдине, що їм відомо, тут буде ще один магазин. Скажіть, будь ласка, от ми тут думаємо, гадаємо, що тут має бути, що тут за робота? Ми точно самі не знаємо. Кажуть, наче магазин, не знаю точно. А коли має бути построєно, який термін має бути? Я не знаю, то до керівництва. При цьому, що ця територія завжди належала місту, зараз її продали чи то здали в оренду, невідомо. Адже відкритих торгів чи буде якоїсь інформації довкола цього клаптя землі не було, принаймні у відкритому доступі. Можливо, би міська рада повідомила, що тут сталося. Немає інформації. Я не знаю, чи це самозахоплення, чи міська рада Ужгорода виділила. Якщо це міська рада виділила, які депутати? Чи мер знає про це? Який мер? Це чи попередній, чи той? Це є багато питань, які закриті. І от ми бачимо, що тут була нібито стоянка, нібито газон, сьогодні огорожа. Де гарантія, що ось тут, наприклад, завтра не огородять? А відтак законність рішення депутатів міської ради залишається під питанням. Ярослав Гулан, як житель Ужгорода, каже, що не проти будівництва, тільки все було відкрито та згідно закону. Бо виходить, що черговим шматком вільної землі стане менше. Як це можна розуміти, що вільна територія, яка належала громаді, стає раптово огороджена? На кадастровій карті територія означена як така, що вона вже є на документах. Тобто ця територія, найімовірніше, була комусь виділена. Питання, знову ж таки, чи платно, чи безплатно. І питання до міської влади, чи був відкритий конкурс. Якщо відкритого конкурсу не було, а це, знову ж таки, ймовірно, що його не було, в Ужгороді віджали шматок території. Міський голова Богдан Андрієв запевняє, що тут проводять капітальний ремонт тротуарного покриття, а ділянка викуплена. Там зараз є стихійний ринок, який тянеться по вулиці Бородіна. Значить, там зараз йде заміна, значить, цього не тротуару. Наскільки мені відомо, ця земельна ділянка викуплена. За словами мера, тут планують встановити тимчасові споруди, на що власники землі отримали дозвільні документи, адже погодили будівництво з усіма структурними підрозділами міської ради.
Унаслідок ДТП, що трапилося 11 липня в селі Водиця Рахівського району, загинуло немовля. А водій та четверо пасажирів отримали травми різного ступеня важкості. Після обстеження та надання медичної допомоги одна пацієнтка перебуває на амбулаторному лікуванні, а двоє постраждалих жінок у стабільному стані в травматологічному та неврологічному відділеннях Рахівської районної лікарні. Ще двоє – чоловік 1975 року народження та жінка 1976-го – знаходяться в реанімаційному відділенні Рахівської районної лікарні. Жінка у вкрай важкому стані – в комі. Комп'ютерна томографія показала черепно-мозкову травму, забій головного мозку. Чоловік стабільно важкий, має політравму, забій головного мозку, множинні переломи ребер. Нагадаємо, водій автомобіля ВАЗ-21099 не впорався із керуванням, з'їхав із дороги та допустив зіткнення із дерева. За фактом аварії зі смертельним наслідком у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На Лужанці митники конфіскували Yamaha XT600E. Українець, водій легкового автомобіля BMW X3 на Європляхах, намагався незаконно везти до України мотоцикл через зелений коридор. Транспортний засіб митники виявили під час поглибленого огляду у кузові машини під особистими речами водія. Українець підтвердив, що Yamaha належить йому, однак жодних документів у нього не виявили. Вартість мотоцикла складає 650 євро. У Мукачеві зловили водія із майже 4 проміли алкоголю у крові. Патрульні помітили автомобіль, що зупинявся із відчиненими дверима. Відтак поліцейські намагалися повідомити кермувальника про правопорушення, однак той продовжує свій рух. Коли горе водія вдалося зупинити, полісмени виявили, що той був у нетверезому стані. Результат огляду чоловіка показав 3,52 проміли. 12 липня 128-ма окрема гвардійська гірсько-піхотна закарпатська бригада відзначила свою 96-ту річницю. На честь свята військовий оркестр організував для мукачевців та гостей краю концерт. Тут лунали і класичні твори, і сучасні хіти. Детальніше про захід у наступному сюжеті. До 96-ї річниці із дня заснування 128-ї окремої гвардійської гірсько-піхотної закарпатської бригади військовий оркестр влаштував для жителів міста Мукачева та гостей краю святковий концерт. Цей концерт ми приурочили до чергової річниці механізованої дивізії, бувши правонаступницею якої є зараз наша бригада. І оскільки бригада зараз знаходиться на навчаннях на полігоні, то для наших мешканців Мукачева і ветеранів дивізії ми вирішили присвятити цей концерт, щоб почули його всі бажаючі. Під час концерту лунали і класичні твори, і українські народні та сучасні пісні. Вибирали різнохарактерний репертуар і для людей старшого віку, допустимо, вальс Шостаковича номер 2, всесвітньо відомий. Вибирали і для молоді відомі сучасні вже твори «Дим над водою», «Deep Purple», футбольну самбу, «Ляпис Трубецької», «Воїни світла». Можу сказати, що їх нашим сучасним воїнам ми присвячуємо, вітаємо їх також. Тому що, крім сумних моментів, мусять бути і радісні моменти в частині. Виступи посеред центру міста для містян – явище небуденне. Тож цей культурний захід глядачі сприйняли позитивно. Це для наших людей, я бачу, досить незвично, тому що, дивлячись на реакцію людей, які проходять мимо, завжди всі звідують, яка є тому причина. Але, мабуть, треба десь звикати для того, що в нашому місті, слава Богу, є можливість вийти і потішити людей реально гарним мистецтвом, професійним мистецтвом. Мені безумно подобається. Мені взагалі подобається духовий оркестр. І я намагаюся не пропускати ні один із них. Це просто вдохновляє все чувство і зробить город красивим. Пусть вони зроблять це почаще.
У важкий час для України наші військовослужбовці відстоюють честь та гідність нашої держави і виконують свій обов'язок перед Україною. З річницею воїнів вітають і наші краяни. Я їх бажаю все найкраще, і удачі, і успіх, і мир на нас всіх. Привітанням подякувати за службу, за їхню участь в бойових діях. І побажати їм здоров'я, щастя і наснаги. На Закарпатті діє програма ЮНІСЕФ і Всесвітньої організації здоров'я «Лікарня доброзичлива до дитини», що підтримує грудне вигодовування. Розпочинали все у 2010 році із пілотного проєкту, а зараз його також підтримує Міністерство охорони здоров'я України. Більше з цієї теми знають мої колеги. В медичних закладах, які мають звання «Лікарня доброзичлива до дитини», пояснюють батькам, наскільки важливо годувати дитину грудьми. А при жіночих консультаціях діють школи відповідального батьківства, де готують до батьківства загалом. Працюють з майбутніми мамою та татом спеціалісти, які отримали звання консультантів, тож можуть надавати вичерпну інформацію. Вони є і волонтерські, і при наших державних закладах. І мама з татом ходять на протязі всієї вагітності, там вчаться всьому. В тому числі вони вчаться розуміти, на що дитині годуватися грудьми, що це велика користь і для дитини, і для мами, ну навіть і для тата. Якщо дитина годується грудьми, то це фундамент здорової і фізичної, і психічної дитини. Лікарі вкотре нагадують, що до 7 місяців малюк беззахисний перед бактеріями та вірусами, адже доти не має власного імунітету. Тільки потім і тільки через грудне молоко вона отримає антитіла, і це як імунний плащ захищає дитину. То 90% мам починає думати, а якщо вона ще подивилася в очі своєї дитини, і ми її вмовили перший раз просто спробувати прикласти дитину до грудей в пологовому залі, вона відчуває таку ейфорію, що вона вже забуває весь свій егоїзм. Щороку у вересні триває тиждень грудного вигодовування, коли медики максимально інформують про цю необхідність. Проте не зайвим буде нагадати батькам про цю необхідність у черговий раз. Одними із астрономічних родзинок Рахівщини є бринза та ворда. В гірських районах нашого краю майже кожна господиня готує їх вдома та має власний рецепт. Моя колега вирішила більше дізнатись, чому на Рахівщині так люблять ці молочні продукти, тому детальніше у сюжеті. Пані Анна не ходить за бринзою на базар, адже власноруч робить її вдома. Каже, свіженьке з полонини найкраще. Полонини привозимо сир і так готуємо собі бринзу. Маємо свої вівці та сир роблять нам від наших овець, з молока. Роблять сир та з того сиру робимо собі бринзу. А от на ринку у місті Рахів можна побачити тих жінок, які свою продукцію продають. Так само наголошують, що бринза та вурда зі свіженького молока, який принесли з полонини. Свіженьку з полонини привозять дуже таку, що як вечором сир загріють і вурду зготовлять, то другий день привозять. Вона сир буває дуже просто зразу солодкий, а потім, коли він жара, окислюється, стає вже з дірочками. Вона стоїть дуже довго, якщо зимою її продавати. Дай мені попробувати. Якщо зимою її продавати, то вона коштує дорожче, вона дуже тугонька. Але тепер люди просто купляють, бо вони хочуть її купляти. Вона дуже смачна, її беруть багато на кію. В неділю, навіть я думала, що взагалі ніхто нічого не купить, а вони купили пів бербениці бринзі. По кілограму важили, коло 15 кілограмів взяли цієї бринзі. Йду фактично 50% ради того, щоб купити собі бринзи тут, бо мені подобається тут. Бринзи, мід тут кращий, афіни теж свіжі, без всяких добавок. Аби продукція вийшла смачна, кожна господиня робить її за власною рецептурою. Все вже вівці на полону. Це вже доїш, після того вже ложиш у каструлі. Да, як ложиш у каструлі, а потім даєш там тягу, і щоб нахрило, нагріється, помішається, а потім у марлі, і після того вже знову ложиш і робиш урду. Місцеві кажуть, екологічно чиста продукція – запорука здоров'я. Пані Марія переконана, що причина багатьох хвороб сьогодні – хімія, яка є у складі продуктів харчування або якою їх обробляють. Мої діточки постійно їдять бринзу з картоплею і сир. Це все молочні продукти, це дуже домашні, такі, що вони без екології, без хімії. І повірте мені, що якщо хімія, там розпадається печінка у людей. Чесне слово, але люди не розуміються. Інсульт, рак, від чого? Від хімії.
від хімії. Закарпатці та гості краю переконані, що свіже повітря та свіжі продукти – запорука міцного здоров'я для всіх українців. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у суботньому випуску новин – дивіться далі. На документі одне, а в реальності інше, як хитрують ужгородські газовики. Залишать без проїзду біля будинку Мукачівки, міська влада планує встановити каналізаційну насосну станцію. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балог. До зустрічі.